Вітаю вас, шановні телеглядачі! Усе писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до виправи, до виховання справедності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Так пишеться у другому посланні до Тимофія, розділ 3. Я не випадково сьогодні згадала цей вислів Святого Письма. Хочеться поринути в історію. Ще в першій половині 16 століття ряд країн Європи стали ареною реформації, тобто соціально-політичного та релігійного руху, під гаслами якого проходила і селянська війна в Німеччині, і розгортались національно-визвольна боротьба така релігійна у Нідерландах, Чехії, Угорщині, знову революція у Англії і Нідерландах. Внаслідок цієї реформації від Римо-католицької церкви вийшла низка церков, така як лютеранська, кальвіністська, англіканська, і сект анабаптизм, і тринітаризм, антитринітаризм, що отримало назву протестантських. Це, по суті, їхнє, так би можна назвати, і народження, або іншими словами, це відновлення або повернення до колишнього, до, можливо, полегшеного стану. І єдине спасіння – це віра в Бога. Ось таку доктрину запропонували протестантські церкви як радикальне оновлення догматичних засад з метою наближення до духу раннього ще християнства, як переглянули структуру навіть і сутність церковних таїнств, відкинули будь-який авторитет церковних традицій і, вважаючи єдиним джерелом божественної істини, лише Біблію. Нині таких чимало церков є у нас на Україні і, до речі, на Поділлі. Наступного року Україна святкуватиме 500-річчя реформації. І десь у вересні наступного буде урочистий захід в Києві. З цієї нагоди до нашої студії ми запросили таких гостей. Це Павло Унгарян, український політик та громадський діяч, народний депутат України, голова Всеукраїнського оргкомітету «Реформація 500» та міжфракційного депутатського об'єднання «За духовність, моральність та здоров'я України» і Валерій Хома, голова обласного організаційного комітету «Реформація 500». Хочу сказати, що, мабуть, серед наших телеглядачів мало хто знає, що таке реформація і яку роль вона зіграла в духовному житті європейського суспільства. Як ця подія змінила світ та світогляд людей і з чого повинна початись реформація суспільства в Україні? Почну, мабуть, з вас, Павле Якимовичу. По-перше, вітаю вас. Дуже приємно бути сьогодні на Хмельниччині і дякую за можливість. Завдяки нашій зустрічі декілька слів сказати про цю дійсно важливу, дуже важливу подію. Історично, так. На жаль, історична атеїстична наука в радянський час тему реформації відсовувала кудись на задній план, щоб про неї мало досліджували, мало говорили. Чому? Тому що реформація, напевно, найяскравіше як суспільно-політичний, духовно-моральний, науково-освітній, феноменальний процес найбільш яскраво показала, що краще люди стають жити в тих суспільствах, де є духовна основа, де є віра, там є кращою і економіка, і політичні моделі, і освіта, і наука, і культура тощо. Але атеїзм, радянська влада намагалася на місце віри поставити ідеали Ілліча. І ми бачимо, що 70 років не протрималися ці більшовицькі ідеали і зруйнований Радянський Союз. Але віра в Бога, вона стоїть, християнська віра, вона вже обчислюється тисячоліттями, і християнська віра обчислюється мільярдами людей, які йдуть за Господом Богом по всій землі. Отже, реформація – це насправді унікальний, перш за все, духовний, по-друге, соціально-політичний, культурний рух, який виник у Європі на початку 16 століття. 31 жовтня 1517 року, тобто 499 років тому, католицький священник Мартін Лютер прибив до дверей своєї церкви 95 тез, в яких він виклав критику тодішньої
церкви католицької, яка панувала на теренах Європи. І дослідивши причини кризи, у якій опинилося християнство, він дійшов до висновку, що лише Святе Письмо, лише Біблія може бути фундаментом життя людини, християнина, громадянина Європи, громадянина будь-якої країни. І він Біблію переклав, чи не вперше, на зрозумілу людям німецьку мову, із латині, яка була зрозуміла лише священникам. І саме з тієї пори багато інших народів почали перекладати Святе Письмо на свої національні мови, чим самим вони спонукали формування національної держави Німеччини, Голландії, Бельгії, Швеції, Данії. І ця самоідентифікація дуже яскраво підкреслювалася і нашим першим президентом Михайлом Грушевським, так, який сказав, що саме тоді, на початку 16 століття, в Україні був шанс стати вже тоді незалежною. І Михайло Грушевський казав, що український корабель плив повними вітрилами під вітром реформації. Власне, ось тоді, коли був такий сплеск національно-визвольних рухів, він був саме пов'язаний із духовним оновленням держав, із читанням Слова Божого, із виконанням біблійних принципів. Реформація принесла не лише духовне оновлення, але завдяки втіленню у житті духовних істин люди почали жити краще. Наприклад, зовсім по-іншому запрацювала економіка Європи. Зовсім по-іншому запрацювали і наукові, освітні процеси у Європі. Адже просвіта, просвітництво, грамотність населення завдяки тому, що вони почали читати Слово Боже на рідній мові, вони почали вивчати інші науки. Власне, багато наукових дисциплін були оформлені як науки саме тоді, у 16 столітті. Чому подивимося, наприклад, що таким була Швейцарія у 15 чи 14 столітті? Що це була така Голландія чи Швеція? Це були країни, ну, зовсім такі ще середньовічні, із усіма проблемами і вадами середньовіччя темного. Але за якихось буквально 40-80 років країни зробили картколомний стрибок, цивілізаційний стрибок вперед. Чому? Тому що економіка запрацювала, запрацювали моделі управління у містах. Власне, ідея громадянського суспільства, вона теж народжена саме в епоху реформації. Ми не говоримо, що лише завдяки протестантам Європа стала успішною. Ні, ми говоримо про іудео-християнські цінності, які були і в перші віки. Але у чому була суттєва роль реформації? Що саме тоді, на початку 16 століття, протестанти нагадали собі і світові, що основою благополуччя держави і суспільства є віра в Бога. І сьогодні це те, що нам необхідно зрозуміти в Україні. До цього ми йшли, як кажуть, і 70 років, тому що в темноті, в оцьому такому садизмі, верніше, а особливо лютеранські, протестантські церкви в нас взагалі, щоб навіть не збирались, це було край заборонено. Це не те, що ви кажете, що відсувалось десь на далекий план. Вони не могли, не мали права ні будувати собі церкві, вони збирались десь в тихеньких хатах, вони це висвітлювали. І це варто сьогодні згадати тих, які вистояли, можна сказати, за цей період. Саме що так можете сказати? Я саме знаю, так, що ви належите до євангелістів, особливо так їх гнобили. Дійсно, саме так. Ми вдячні главі держави, президенту України Петру Порошенку, за те, що президент закликав українців згадати про реформацію і видав указ про відзначення в Україні 500-річчя реформації. І в указі є такий пункт, щоб Служба безпеки України разом з Державною архівною службою, отже і хмельницькі підрозділи цих поважних служб, мають відкрити архіви КДБ і показати українцям, наскільки переслідуваною в радянський час була саме Євангельська протестантська церква в Україні. Я сам є протестантом-баптистом уже у 4-му поколінні, мої діти вже в 5-му, і моя родина, наша родина, сім'я, вона відчула усі переслідування, і мої батьки, і мій дід, який був пастором у невеличкій сільській церкві тут в Україні, і прадіда кудись аж за Урал відправляли за його переконання. Отже, ми згадаємо
імена тих, хто боровся за євангельську істину. Потрібно сказати, що доля християнства в будь-які часи, вона дійсно була мало такою приємною, бо Господь сказав, що я страждав, і мої учні теж будуть страждати. І багато атеїсти, і комуністи, і більшовики зробили поганого і нашим братам-католикам, і нашим братам-православним. Вони гнали всю християнську церкву, але особливо дійсно в деяких найбільше областях це торкалося найбільше протестантських євангельських громад. Я це пов'язую саме з тим, що в 500 років тому протестантам і реформації вдалося довести, що без, скажімо так, репресивної машини можна побудувати успішну економіку. Без репресивної ідеології можна побудувати успішну державу. І це сталося на прикладі Німеччини, це сталося на прикладі Бельгії, Данії, Швеції. І, власне, найяскравіший приклад – це створення унікальної держави Сполучені Штати Америки. Власне, її заснували, Америку чи Сполучені Штати заснували протестанти, які якраз втікали від переслідувань у Старому світі, від релігійних переслідувань у Європі. І вони на меті поставили створення такого біблійного взірця – місто на горі. Це навіть у всіх текстах згадується і в Декларації Незалежності, і в Конституції, і в актах Конгресу США, що ми усвідомлюємо важливість віри в Бога. Ми хочемо побудувати особливе суспільство. І дивіться, більше 200 років всього-навсього існує ця держава, а за ці роки вона стала наймогутнішою державою у світі саме завдяки духовним принципам. І тому ми кажемо, сьогодні Україні потрібні успішні реформи. Ви знаєте, я не перший рік працюю в парламенті, працював в різних урядах. Так сталося, що в молодому віці вже почав працювати в органах державного управління. Маю глибоке переконання, без духовної реформації всередині, в душі, у вірі кожного українця, жодна реформа не буде успішною. Не буде. Це однозначно. І я не випадково на початку нашої передачі сказала, що саме віра в Бога і лише дотримання слово Біблії щире, переконане веде. Хочу звернутися до вас, пане Валерію. Саме на теренах нашої області ви є головою оргкомітету, і ви зустрічаєтесь з чималою кількістю людей, тобто з усіх церков протестантських. Що сьогодні на теренах Хмельниччини плануєте, як зустріти, яка буде, в якому вигляді? І адже на таблоїдах хочу показати скрізь ось таке є через духовну реформацію до відродження країни. Реформація 500. Прошу режисера показати цю таку картину. Саме це воно і показує ще середньовіччя. І ось до сьогоднішнього дня. Що скажете, пане Валерію? Я хочу сказати, що Хмельниччина теж так потужно долучається до відзначення 500-річчя реформації, тому що, ну, по-перше, що у нас є доволі значний такий ресурс протестантських церков, і це десь біля 400 громад протестантських у нас серед інших церков є. Одразу також хочу сказати, що ні в якій мірі наше стремління згадати ідеї реформації, вони не йдуть супроти там інших релігійних організацій, ні в якій мірі. Особливо Хмельниччина стала прикладом такого дуже доброго, тісного і відкритого, толерантного єднання всіх християнських церков. Як ви знаєте, ось недавно ми також створили духовну раду міста Хмельницького, якого очолив митрополит Антоній. І ми дуже плідно там працюємо, цій раді, дуже маємо такі щирі відносини. І тому ми не проти когось працюємо. Хочемо говорити і хочемо діяти от під час відзначення 500-річчя реформації, а за щось. От за саме за ці ідеї. За ідеї, які свого часу висловлювалися Мартином Лютером, а потім, можливо, кристалізувалися його послідовниками і вже вони є в теперішньому протестантському богослові, але не тільки в протестантському богослові. Знаєте, коли я заходжу в католицькі храми і знаю прекрасно зараз
про наших предстоятелів католицьких, і отця і Анатолія, і Олександра, і інших, і чи з інших православних церков. І коли я там чую проповідь Слова Божого або читання Слова Божого на українській мові, знаєте, це мені надзвичайно близьке. Тому що це теж відображення ідей повернення до живого слова, але в католицизмі, чи в православ'ї. Тому немає ніяких тут в нас знаєте, таких суперечок. І справді ми хочемо це робити разом. І ми не тільки включимося з 17-го року, а ми вже почали підготовку до ось таких подій різних, які ми запланували. В першу чергу, ось буквально на днях пройшов фестиваль музичний, фестиваль «Симфонія душі». Він пройшов в одній із наших церков «Світло для світу» на вулиці Молодіжній. Більше 2 тисяч учасників з усієї України, з Європи приїхали на цей фестиваль. Це був прекрасніший фестиваль, де звучала музика, духовна музика, і там людина могла надихатися. Ми будемо проводити, ми плануємо зараз провести таку акцію «Від Різдва до Різдва». Це буде і всеукраїнський масштаб, і я думаю, і в Хмельницьку також ми долучимося до цього. Ми вже домовились, маємо таку спільну думку в Духовній Раді про те, що ми це разом зробимо з усіма церквами. Це буде якийсь особливий, можливо, в місті нас такого не було, вертеп. Ми хочемо його побудувати в такому практично, зробити його не маленьким якимось таким щось, а в повний зріз, загальний, де люди зможуть підійти, сфотографуватися, зараз дуже модно, так, знаєте, там на флешмо, на щось зробити, якісь селфі, це що. Але там будуть виступати гурти, там буде говоритися Слово Боже, там можна буде взяти і навіть якусь інформацію там про R500, чи отримати Біблію в подарунок, чи просто подарунок для дітей. Ми плануємо провести різдвяний ярмарок, ми плануємо провести, як і в нас минулого року, пам'ятаєте, місто сколихнув такий марш сім'ї за цінності сімейні, християнські цінності, який об'єднав багато тисяч, десь більше 5 тисяч людей ми вийшли цим маршом, ми пройшлися всі церкви разом, і ми Хмельниччина цим самим Хмельницький, і Хмельниччина довела, що ми є ті, які сповідуємо цінності, християнські цінності в сім'ї. Але будь-де хочеться, щоб це було будь-де, не тільки в сім'ї, а щоб це було на роботі, щоб це було в правоохоронній діяльності, щоб це було в нашій боротьбі з корупцією, бо ви часто, можливо, бачите мене в цій студії, так що я часто виступаю саме на ці антикорупційні такі теми. Це все разом. Коли ми беремо, наприклад, ви знаєте, я досліджую, бо як і Павло, ми ще й являємося вченими в галузі юриспруденції, і досліджуємо ці процеси. І коли я беру, наприклад, різні рейтинги, в тому числі рейтинги антикорупційного такого масштабу, да, то ми бачимо, що по сприйняттю корупції Україна на ганебному там 136-му місці. Да. Але коли ми дивимося, які країни найкращі мають в цьому показники – о, це реформаторські країни. Це країни, де перемогла реформація. Чому? Тому що є зв'язок між свідомістю, правовою свідомістю і конкретними діями. Знаєте, для мене, навіть для мене, того, хто є юристом і правоохоронцем, але я ще свого часу навчаю, я до сей пори навчаюся і навчався в богословській семінарії, і там викладали викладачі з Америки, знаєте, якщо вони бачили, що хтось хоча б думав про те, щоб списати. Для них це було просто неможливо, для них це було дико. Скажіть, для наших студентів чи учнів, бо я ж викладач, списати це дико – це є норма. Але це якраз питання свідомості нашої. Тому, пропагуючи ідеї реформації, ми хочемо сказати про те, що ми маємо українці. Якщо ми хочемо жити по-іншому, ми маємо змінюватися. При тому ми можемо тільки дивитися на кращі якісь традиції Заходу, але ми в першу чергу маємо дивитися на Слово Боже. Ми маємо дивитися, взивати до Бога, дивитися на Бога. Він є ідеалом. Він є ідеалом для того, щоб ми наслідували його. І ось такий приклад. Ми, звичайно, будемо і проводити багато заходів таких. Наші волонтери їздять з усіх церков, дуже багато відвідують зону АТО. Намагаються допомогти тут сім'ям, їх діткам, сиротам. В нас передбачається проведення табору для сиріт, сімей АТОшників, особливо з тих, хто загинули. Ми будемо проводити, і вже давно проводили, і знову будемо, можливо, цього року більш широкому такому масштабу
масштабі для табори для дітей неповносправних. Тобто ряд таких благодійних акцій. Дуже ряд акцій. Благодійних. Це буде просвітницькі заходи, це будуть благодійні заходи, і це різні культурні. Ми збираємося зібрати конференцію вчителів, там, юристів, навіть військових, де будемо говорити про ідеї реформації, про зміну власного життя. Хочу ще таке досить згадати, воно навіть і не питання, можливо, риторичне, адже саме протестантські церкви вміють це робити, лікувати і словом, і душу людини, і тіло, особливо скільки людей наркозалежних, алкоголозалежних, і треба це віддати навіть в цьому випадку, скільки ставлять, як кажуть, на ноги, повертають людей до цього, до нашої області, я теж знаю, де дуже багато, скажіть, Валерія. Можу сказати, що справді практично майже всі протестантські церкви в нас мають свої реабілітаційні центри, в тому числі і наша церква, до якої я належу. І мені, знаєте, як бувшому міліціонеру, який і в слідстві працюючи в інших, дуже часто я мав з злочинцями відношення до них, як буду працюючи там в органах. І знаєте, наскільки це прекрасно. Це ні з чим не порівняєш, коли ти бачиш людину, яка була злочинцем або яка була наркоманом на самому дні, соціальному дні, і вона змінюється. І це не хімічне втручання, не хімічне, зовсім ні. Ось, коли вона починає читати Слово Боже, коли вона змінюється її життя, коли я бачу зараз цих людей, знаєте, коли вони одружуються, в них дітки з'являються, вони ведуть соціально корисний образ життя. Слухайте, це просто найкраще, що може бути. Найкраще. Коли на людину вже ніхто не дивиться, списали людину. Але Бог її не списав. І справді така робота в нас ведеться, і ми маємо такий приклад, і завдячуємо цим. Це надзвичайно важливо. Церквам, надзвичайно важливо. Тому відзначати сьогодні таку, як кажуть, реформацію 500, хай вона йде із старого світу, з Європи, 500-річчя, але в Україні це теж піднято великим пластом, можливо, не в економіці, але в духовному стані людини, в тілесному, це теж є велика, і, мабуть, не дарма президент видав указ про відзначення цього такого дійства, такого інституції, тому що це в нас навіть і досі на Україні так якось ставилось до цього, так якось, розумієте, хай там, православна, римо-католицька церква, а це так собі, знаєте, зараз воно на повному, є засвідчення, є на державному, не те, що на державному, а є, вони якби дозволяються організовувати, да, але таке ще ставлення було. Я думаю, що і саме цей указ і оце відзначення 500-річчя реформації змінить людей і погляд багатьох на оцю таку подію. Що я хочу вам сказати, що ви правильно відмітили про, і ще раз згадали сьогодні, Павло Кимич згадував, і ви згадували сьогодні про цей указ. Він в певній мірі є надзвичайно особливим. Знаєте, я як юрист почав аналізувати і пригадувати, чи був, коли останній раз взагалі від влади або від очільника влади був такий указ, який би був такого духовного спрямування, настільки прямо і прямолінійно говорив про необхідність такого духовного спрямування через повернення до Слова Божого, знаєте, оце. Такого жесту не було, навіть не указу. На жаль, але не було такого. З часів іще царської Росії, потім всього нашого перебування радянського періоду, і навіть за часів незалежності. І навіть на часів. Що треба зробити, який висновок я роблю? Це шанс. Це шанс для України. Бог дає нам шанс. Він для українців дав шанс, коли подарував практично нам незалежність, хоча вона була, знаєте, на крові тих, хто там сіяли Колиму і інші табори. Так. Але подарував нам подарував. Це так. Шанс був, коли був 2004 рік. Це шанс був, коли був 2013 рік, 21 листопада. Це був шанс. І зараз для нас ще один шанс. Знаєте, ми продовжуємо час. Але Бог дивиться на нас, українців, і думає: українці, я вам даю шанс. Ви використаєте його чи ні? І це для нас є шанс. Якщо ми, в тому числі хмельничани, тому що Мартін Лютер не думав, знаєте, про якийсь вселенський масштаб.
Він був, це було доволі таке периферійне князівство, там де він перебував, да, в Віттенберзі, не дуже таке і містечко таке, не знаєте. Але звітом почалось відродження всієї Німеччини і всієї Європи. Я закликаю хмельничан. Слухайте, хмельничани, може ми, хмельничани, станемо центром відродження України? Якщо ми поміняємося духовно, якщо ми почнемо працювати, якщо ми в своїх сім'ях, якщо ми в своїх школах, якщо ми на своїх робочих місцях, будь-де, де би не були, в лікарнях, в освіті, в правоохоронних органах, де би не було, в бізнесі, на базарах на наших, будемо практикувати ідеї чесного її праці, щирого відношення, чесного відношення для людей, до людей. Якщо наша державна служба буде такою, як її хоче бачити Христос, який сказав, що ви тут поставлені для того, щоб служити людям. Це говорить апостол Петро, це говорить апостол Павло, це говорить Ісус Христос про себе. Він каже, я прийшов служити. Ісус каже, це приклад для наших для державних службовців. Ось коли ми, хмельничани, візьмемо на озброєння в наше свідомість, наше серце, ось ці ідеї, з нас може початися відродження України, української з нації. Князівства, з маленького князівства. Я тут на додаток хочу сказати, що ще одна така дуже важлива річ, яка стосується реформації, це патріотизм. Ми бачимо, що сьогодні Господь так сформував обставини України, що ми почали набагато більше любити свою батьківщину і багато віддавати для своєї батьківщини. І навіть ми готові всі багато терпіти заради майбутнього України. Ця ідея, власне, походить із Біблії, знову ж таки, що ми маємо небесну нашу батьківщину, де нас чекає Господь Бог, але поки ми тут на землі, навіть молитва «Отче наш» має такі рядки, щоб твоя воля була і на небі, і тут на землі. Через нас ми маємо робити наше земне життя, нашу земну батьківщину, малу таку батьківщину, кращою, заможнішою, більш охайною, більш досконалою. Я хочу навернутися, наприклад, до такого цікавого історичного прикладу, як країна Південна Корея. Корейський півострів так само був під окупацією. Під окупацією японців. Внаслідок Другої світової війни Корея була звільнена, але одразу попала в такий злам тектонічних цивілізаційних конфліктів між Радянським Союзом і США. Потім країну поділили навпіл. Але люди, особливо в Південній Кореї, які жили на південь від Пхеньяну, вони мали таку практику боротьби з японським окупантом, саботувати будь-яку робочу активність. Просто, знаєте, як спустя рукава, як то кажуть. Так. Коли країна стала незалежною, перш за все туди приїхали християнські місіонери. Це були протестанти, вони привезли Слово Боже, Біблію. І люди почали читати Біблію. Знаєте, якщо ми можемо сказати, що Лютер, реформація, це було 500 років тому, то Південна Корея – це приклад, ось, буквально, навіть ще сторіччя не пройшло, ось приклад того, як духовність впливає на економіку, на добробут. І що почалося? Почався неймовірний просто вибух патріотизму, любові до своєї батьківщини, бо це є все в Біблії. Люди почали працювати, наполегливо працювати. Настільки вони хотіли свою країну підтримати, що відомі випадки, коли люди йшли до лікаря, виривали золоті коронки із своєї ротової порожнини і відносили в казначейство, щоб підтримати золотовалютний баланс країни. Мені це нагадує, як сьогодні останнє часто українці віддають, щоб підтримати наших солдатів, воїнів, переселенців тощо. Що далі відбулося? Країна почала розвиватися. Кожен ранок звучала молитва. Президент країни закликав країну молитися о 6 ранку. І потім вони починали працювати на своїх робочих місцях. Утворилися корпорації, гігантські корпорації. Samsung, LG, Hyundai. Я це щиро дякую, дуже на цікаво. Жаль, передача, хвилина нашої передачі добігає кінця. І я оці слова ваші, приклади Кореї, зараховую як побажання нашим глядачам, нашим краянам, тому що саме Слово Боже, як ви кажете, має найважливіший в нашому житті аспект. І хочу сказати, що Ісус Христос, як великий вчитель, як ви сказали, пане Валерію, як мудрець, як реформатор, як борець з соціальною нерівністю,
І сила Ісуса Христа була в Його такій божестві. Тож нехай Господь врозумить нас, просвітить нашу свідомість і допомагає нам прийняти вірою оце Боже откровення. Давайте в молитвах вознесемо славу, честь, хвалу і вдячність нашому Небесному Богу, котрий послав нам Сина свого в цей світ, щоб через Нього, через Його отаку викупну жертву ми могли одержати спасіння. І сьогодні Він нам посилає ще один шанс оцього спасіння. Я щиро дякую вам, гості, дякую що вам. Завітали до нас на гостину. А в нас були Павло Унгарян, голова Всеукраїнського оргкомітету «Реформація 500», і Валерій Хома, голова обласного такого ж самого оргкомітету «Реформація 500». Я щиро дякую, шановні телеглядачі, що ви були з нами.